ви знали, хто найсильніше переживає за те, щоб у вас не зловив воєнкомат? Ні жінка, ні батьки, ні рідні, а той самий замовник, в якого ви працюєте, і об'єкт іде вже до завершення. І він найсильніше переживає, щоб у вас воєнкомат не зловив, щоб у вас не було ніяких проблем, щоб ви щасливо доїхали до нього до роботи. Ось так. Так що, братва, цінуйте тих замовників, які вони є. Ось так. Всього гарного вам дня.